Добрий ранок. Сьогодні ми у нас ранок. Сьогодні ми з Оксаною Валентинівною продовжуємо записувати практичні другого семестру. І сьогодні у нас практична номер 6. Лінійні оператори та власні вектори. Так, відео знову ж таки я відключаю. І так. Поїхали лінійні оператори та власні вектори. Значить, сьогодні у нас практичне величеньке 12 задач. Ну, от особливо 6-12, значить, ми розглянемо лише перші три приклади. Решта то вже на домашню роботу виноситься. От. Ну, Поїхали. Значить, задача 6.1. Значить, які з визначених на звичайному трирівному просторі W3 функції фі є лінійними операторами? Якщо от щось виконується. Значить, ну, тут, мабуть, слід нагадати просто, що таке відображення і що таке оператор, чим вони відрізняються. Давайте ось зроблю так, щоб було видно. Значить, у нас є векторний простір L над полем P. І, можливо, у нас є ще векторний простір V над полем P. Так от, відображення фі – це коли ми відображаємо L у V. Це у нас буде відображення. Оце відображення буде лінійним, якщо виконуються, ну, дві умови, або ми їх можемо замінити однією умовою. Значить, варіант двох умов – це коли для будь-яких x, y із L, фі від x плюс y дорівнює фі від x плюс фі від y. І друга умова, що для будь-якого x із L, і для будь-якого лямбда з поля P. Значить, я звертаю вашу увагу, що ці два векторні простори, вони над одним і тим же полем. Значить, що фі від лямбда x дорівнює лямбда фі від x. Ну і знову ж таки, це все можна замінити однією умовою, що для будь-яких x, y із L і для будь-якого яких лямбда із поля P, фі від лямбда x плюс ню y дорівнює фі від лямбда фі від x плюс ню фі від y. Так, ось однією умовою воно все замінює. Значить, якщо у нас V у нас за великим рахунком збігається з полем P, а таке у нас може бути, тобто це арифметичний векторний простір, то тоді ми отримуємо лінійне відображення. А, щось не те почав. Лінійне відображення. Так, вибачте, почав писати правильно, вже зранку трошки заговорився. Значить, ми отримаємо лінійну функцію. Це в нашому випадку функція. Тобто те, що ми вивчали на минулому практично. Лінійна функція. Да? Тобто коли ми відображаємо вектор у якийсь елемент поля P. Да? Значить, якщо це просто V, то це лінійне відображення. Значить, якщо V, то це просто лінійне відображення, тоді це фі, да? Тоді фі – це лінійне відображення загального вигляду. І якщо простір V дорівнює простору L,
тобто ми відображаємо простір сам себе, то тоді фі – це лінійний оператор. Угу. Тоді фі – це лінійний оператор. Значить, ну, з лінійними функціями ми розбирались в минулий раз. Лінійне відображення у нас там буквально тільки в одній задачі, воно трошки буде, ну, в самих-самих загальних, те, що справедливо для лінійного відображення, воно буде справедливою для лінійного оператора. Значить, ми тоді можемо це все використовувати. Ну і зазвичай найбільший інтерес становить саме лінійні оператори, коли ми відображаємо векторний простір в себе. Оце те, з чим ми сьогодні будемо працювати. Значить, ну, по мірі того, як будемо доходити, будемо нагадувати, якщо потрібно, деякі речі. І от, так, я думаю, можна очищувати. Так. І так. Задача 6.1. Визначити, які з визначених на звичайному тривірному просторі W3 функції φ є лінійними операторами. Тобто це ми маємо зрозуміти, коли у нас відбувається відображення векторного простору в себе, і при тому це відображення має бути лінійним, тобто виконуватись. І так, ось функція А. Це є оператор, тому що ну, кожному вектору простору х ставить у відповідність деякий вектор колінарний до цього вектора х. Да? Значить, це є оператор, тому що він відображає LVL, ну, точніше, W3 в W3. Але це не є лінійним оператором. Чому не є лінійним оператором? Тому що не виконується друга умова лінійності. Тобто, якщо ми візьмемо фі від лямбда х, то це буде за означенням відображення модуль лямбда х помножити на лямбда х. Виносимо там лямбда та модуль лямбда. І отримаємо, що модуль лямбда є зайвим. І тобто при лямбда над рівні плюс-мінус одиниці і нулю у нас ці два вирази не будуть рівними. Тобто друга умова не виконується, і тому це не є лінійним оператором. Тобто це оператор, але не лінійний. Значить, випадок Б. Випадок Б. Ну, пробуємо такий варіант. Да? Тут, це у нас звичайний скалярний добуток х на вектор А. Значить, де у нас вектор А і Б, якщо зустрічається, це не нульові фіксовані вектори. Ну, тобто, конкретно для даного випадку. Да? Значить, в цьому випадку також це буде лінійним, точніше, це буде оператором, але не буде лінійним. І, в принципі, доведення аналогічне. Просто. Да, от, ну, знову ж таки, спробуємо ще трошки виправляти ситуацію. Да? От, розглянемо таку формулу. Значить, скалярний добуток х на А і на вектор Б. Це, знову ж таки, буде оператором, і на цей раз він вже буде лінійним. Ну, і для доведення ми використовуємо цю друге формулювання. Значить, підставили лямбда х плюс мю ігрек, оскільки скалярний добуток у нас білінійна функція, тобто вона лінійна по кожному з аргументів, зокрема по першому аргументу, тому ми можемо розписати і бачимо, що це легко і просто перетвориться на ось таку частину. Да? Тобто лінійність ми довели. Тепер далі, за умови задачі. Якщо перетворення лінійне, знайти його ядро, образ та матрицю в базисі ІЖК. Значить, ІЖК – це ну, наш звичайний стандартний базис. Так, зараз, знайти його ядро. Значить, знову ж таки, ядро, так як у нас це було для лінійних функцій, це множина всіх тих векторів, які переходять в нуль. Значить, ми розв'язуємо рівняння φ від x дорівнює нулю. Значить, за умовою, значить, це ось у нас формула, да, наша ось формула,
Значить, за умовою вектори А і Б у нас не нульові. Значить, оскільки це у нас добуток елемента поля на вектор, і він дорівнює нулю, значить, у нас або вектор нульовий, або елемент з поля нульовий. Оскільки вектор Б за умовою задачі не нульовий, значить, звідси ми отримаємо, що скаляр є нульовий. А скаляр – це скалярний добуток двох векторів, а він нульовий коли? Коли вектори є ортогональними. Значить, ядро цього оператора фі складається з усіх векторів х, які ортогональні до А. Так, ну і нам ще треба знайти образ і матрицю в базисі ЄЖК. За формулою ми бачимо, ось наша формула, що усі образи фі від х, вони колінарні вектору Б. Да? Тобто вектор фі від х колінарний до вектору Б, до вектора Б. Значить, а звідси що означає? Що всі, по суті, образ буде породжуватись оцим вектором Б. Да? Тобто, коли ми говоримо про який-небудь підпростір, для того, щоб його задати, нам достатньо знати базис цього підпростору, ну або в найгіршому випадку знати, якими векторами він породжується. Ну от якщо одним вектором і він не нульовий, то він, очевидь, буде і базисом. Зрозуміло. Угу. Да, там у нас природа відчутно по звуках, все добре. Ні, не собака, собака у нас тут рядом. Вона... Кудащать, як курка. Я чую, собака. Яка курка? Собака. Пташки співають. Не знаю, як. Я пташки співають, пташки чутно. Ну, в мене немає, я зараз в кімнаті. А, в кімнаті? Боже мій, да. Це ж треба. Оце, значить, там десь у просторі воно поміхи в ефірі. Да, мабуть, да. Пташки все гарно. Так, да, ну і тепер, вибачте, це трошки така розрядка, бо все одно далі буду намагатися швидко все робити. Так, ну і поїхали. Значить, що у нас ще? Нам треба знайти матрицю лінійного оператора фі в базисі ІЖК. Значить, ну матриця лінійного оператора фі – це матриця переходу від системи векторів ІЖК до системи векторів образів векторів базису. Від базису до, образ, до системи векторів образів цих базисів. Тобто для цього що ми маємо зробити? Ми маємо знайти образи базисних векторів фі від і, фі від G, фі від К. І скласти матрицю з координатних стовпчиків цих векторів, так? І скласти матрицю з координатних стовпчиків цих векторів. Ну і отже, якщо ми беремо вектор А у нас є, вектор Б у нас є, так, координати ми беремо в базисі ЄЖК, тобто це довільні координати, то підставляючи за формулою, шукаємо скалярний добуток, шукаємо добуток скаляра на вектор Б, отримуємо, підставляємо. Ну, тобто, сподіваюся, тут питань нема. Так, зрозуміло. Так, поїхали далі. Приклад Д. Значить, приклад Д, так, ще раз дивимося, це останній на сьогодні приклад, ну, мається на увазі в цьому номері. Значить, фі від х – це векторний добуток вектора х на вектор А. Значить, він є лінійним оператором, оскільки для векторного добутку у нас вектор це векторний добуток, це у нас білінійне відображення, це ми розглядали в першому семестрі. Да? Тому ця умова легко перевіряється. Тепер далі, знову ж таки, нам треба ядро. Значить, коли у нас відображається в нуль? І за умови, що вектор А у нас не нульовий. Значить, за властивостями векторного добутку, вектор Х має бути колінарний до вектора А. Да? Значить, вектор Х має бути колінарний до вектора А. Отже, ядро цього лінійного оператора складається з усіх векторів колінарних до вектора А.
І тепер нам ще треба знайти образ. Да? Значить, оскільки у нас, знову ж таки, за властивостями векторного добутку, векторний добуток двох векторів, він ортогональний до кожного з півмножників. Да? Значить, образ вектора х фі від х буде ортогональний, зокрема, до вектора а. Оскільки х змінюється, то фі від х також може крутитися в просторі. Отже, ми отримаємо, що образ складається з усіх векторів ортогональних до вектора А. Тобто ми, розглядаючи всі можливі варіанти Х, будемо отримувати лише вектори φ від Х ортогональні до А. Отже, це знайшли. І так само, значить, як і в попередньому випадку, нам треба знайти образи векторів базису. Да? Ось ми підставляємо. Значить, вектора А у нас має координати 1, 2, 3, да? φ від І, φ від G, φ від К, і записуємо матрицю переходу від базису ІЖК до системи векторів образів цього базису. Значить, оце ще раз нагадую, що оцю формулу треба знати, розуміти, і тоді ну, багато що в розумінні цього матеріалу стає простішим. Так, по цій задачі є питання? Ні, нема. Зрозуміло, все розписано. Рухаємось тоді до задачі 6.2. Наше поле це розглядається як двовимірний векторний простір над полем R. Ну, нагадую, що, знову ж таки, у нас, якщо є поле, є його підполе, так от поле може розглядати як векторний простір над своїм підполем. Зокрема, поле комплексних чисел – це векторний простір над полем дійсних чисел. Наше знайти в базисі І, в базисі 1І матрицю лінійного оператора множення на число А плюс БІ, де А і Б – це деякі дійсні числа. Значить, наша формула лінійного оператора, вона записується таким чином. Да? Ми беремо комплексне число Z і в результаті отримуємо число А плюс БІ помножене на Z. Тобто, знову ж таки, отримаємо комплексне число, значить, це дійсно є оператором і виконується ось ця умова, да? Значить, бачимо, лінійність виконується, значить, це дійсно є лінійним оператором. І так само, як і в попередній задачі, що знаходимо образ кожного з векторів базису, да? Значить, фі від одиниці і фі від і. Значить, єдиний момент, який тут, можливо, слід було проговорити, це те, чому 1 і І базис. Це випливає з алгебраїчної форми комплексного числа. Да? Значить, от для будь-якого Z із поля комплексних чисел число Z можна подати у вигляді, наприклад, X плюс YI, да? Де X і Y належать до R. І тоді Z, яке ми записуємо у вигляді X плюс YI, можна подати у вигляді X помножити на 1 плюс Y помножити на I, і оцю одиницю, оцю I ми розглядаємо як вектори в полі комплексних чисел, а X і Y виходять як коефіцієнти з поля. X і Y йдуть коефіцієнти з поля. От. Тобто тут можна ну, різні погляди на одні і ті ж самі речі. Так, є питання по цій задачі? Ні, нема. Ну, тут це легко і просто. Так само підставили, знайшли. Так, тепер далі. Наступна задача. Значить, який вигляд має матриця лінійного оператора фі? Значить, з n-вимірного векторного простору в n-вимірний векторний простір, да? Тобто в n-вимірний простір, в базисі першими k-векторами якої є базис ядра лінійного оператора φ. Тобто у нас перші вектори є 1, є 2 і так далі, k – це базис ядра. Тобто це що означає? Що якщо ці елементи беруться з ядра, то їх образ дорівнює нулю. Тому що вони беруться з ядра. А це означає, що, ці стовпчики φ від Є1 складаються з нулів. Ось стовпчик φ від Є1 складається з нулів. Φ від Є2 складається з нулів і так далі. Φ від Єк складається
з нулів. І на цьому все. Тобто про інші вектор, образи векторів ЄК плюс 1, ЄК плюс 2 і так далі, ЄН, нам нічого не відомо. Тобто тут стоять зірочки, тобто це може бути будь-яке число. Зокрема, це може бути нулі, але єдине зауваження, яке хоча б там, де стоять зірочки, хоча б в одному стовпчику, точніше, в кожному стовпчику має бути хоча б одне ненульове число. Тож, бо інакше тоді, от, наприклад, якщо тут замість зірочок стоять всі нулі в цьому стовпчику, чи від яка плюс 1, то яка плюс 1 стає вектором з ядра. А ми його вже порахували. От. І, значить, по прикладу А є питання? Питання, значить, перше усі нулі, а далі хоча б один, щоб не було нуля. Так, в кожному з наступних стовпчиків хоча б одне число має бути відмінне від нуля. У кожному. Все зрозуміло. Або інакше буде, ну, воно становиться елементом ядра, так? І базис образу. І базис образу. Значить, коли перші К-векторів, вони є базисом образу. Значить, це означає, що всі вектори фі від Є1, фі від ЄК і так далі, фі від ЄК плюс 1, вони виражаються через оці вектори. Вони виражаються через оці вектори, а через вектори ЄК плюс 1 і так далі ЄН вони не виражаються. Тому оці стовпчики дорівнюють. Да, і знову ж таки, так само, як і попередньому, значить, тут от, кожен рядочок, тут може бути будь-які числа, але хоча б одне з чисел рядку має бути відмінне від нуля, бо інакше б є один спустився би вниз. Розуміло. Давайте наступний. Так, далі. Оце та задача, про яку я казав, вона у нас найзагальніша про лінійне відображення, і для не... але все, що тут про лінійне відображення, ми можемо так само і на лінійні оператори перенести. Значить, знайти базис ядра та базис образу лінійного відображення, яке задано матрицею. А щось у нас таке лінійне відображення. Значить, знову ж таки, ну, от перш за все, ми маємо з алгебраїчного змісту матриці, ми встановлюємо, що у нас відображення фі – це з чотиривимірного простору в тривимірний простір, з L4 в V3. Да? Тобто це, оця матриця, вона має ось такий вигляд. Значить, в просторі L заданий який базис, якийсь базис є, в просторі V задано базис F, і от бази, вектори базису з простору L виражаються через базис другого простору. Оце і означає. Значить, коли у нас буде лінійний оператор, то зазвичай у нас один і той же базис, вектори F1, F2, F3 замінюються на E1, E2, E3. І, ну, в даному випадку буде E4, тому що для лінійних операторів матриця у нас квадратна. От, тому що ми відображаємо завжди простір, наприклад, L4 в L4, да, або L3 в L3. Тому що це лінійний оператор, ми відображаємо простір сам себе. Тому матриця буде квадратна. Тобто це, ну, такий найзагальніший випадок, який може бути. Да, значить, і знову ж таки, тут, скажімо так, для розуміння, ядро лінійного оператора – це підпростір в першому просторі, тобто це множина усіх тих векторів, які відображаються в нуль, але з першого підпростору. А образ – це підпростір другого простору, образ лінійного оператора. Тобто це ті вектори, які мають прообраз в першому просторі. Ну і дивимось, значить, ядро – це множина усіх х, які відображаються в нуль.
Значить, у нас є формула, що координатний стовпчик образу лінійного оператора, образу вектору х під дією лінійного відображення фі, це треба матрицю лінійного відображення фі помножити на координатний стовпчик вектора х. Значить, використовуючи це, значить, і оскільки у нас сам образ дорівнює нулю, тобто оцей координатний стовпчик дорівнює нулю, тобто що ми маємо? Ну, давайте розпишемо. Значить, ми маємо оця матриця, да, значить, ось вона йде 1, 2, 1, мінус 1, там мінус 1, 1, 2, 2, 3, 3, 0, мінус 4. Ми множимо на координатний стовпчик вектора х. Да? Вектор х збирається з першого простору, тому він має 4 координати. Х1, х2, х3, х4. Це, по суті, векторна форма запису систем лінійних рівнянь. Це перший семестр. А в результаті ми отримуємо фі від х. Але за умовою задачі, оскільки х збирається з ядра, то фі від х дорівнює нулю. Значить, ми отримуємо нульовий координатний стовпчик. І там буде три нулі, оскільки розмірність другого простору дорівнює трьох. І от якщо ми перемножимо, ми отримаємо ось цю систему. Mm-hmm. А ще далі розв'язуємо цю систему. Ну, тут з типографічних причин я вже не робив... Зрозуміло, там елементарне перетворення. Да, елементарне перетворення. Ну, спочатку робимо нулі під одиницею, потім робимо ось нулі над цією одиницею, під цією одиницею, і отримуємо систему. Угу. Так, можна очищувати тут, тому що... Так, так. Взагалі-то кажучи, систему ось розв'язок цієї системи, значить, і ми шукаємо фундаментальну систему розв'язків, це буде базисом, да? Тобто B1 і B2 – це у нас фундаментальна система розв'язків цієї системи. Кожні вільні невідомі, по черзі надаємо значення 1, решта вільним невідомим надаємо значення 0. Значить, ось ядро ми отримали. Значить, і для образу. Значить, оскільки ми беремо довільний вектор Y із образу, значить, для нього за означенням існує вектор X такий, що Y дорівнює фі від X. Але вектор X виражається через вектори Е1, Е2, Е3, Е4, тому що вони є базисом простору L4. Да? Значить, звідси випливає, що вектор Y буде лінійно виражатися через вектори фі від Е1, фі від Е2, фі від Е3, фі від Е4. А це означає, що образ буде породжуватись цими векторами фі від Е1, фі від Е2, фі від Е3, фі від Е4. Тобто, по суті, задача, значить, база збігається з базисом цієї системи векторів фі від Е1, фі від Е2, фі від Е3, фі від Е4. А тому це що означає? Ця задача, знову ж таки, у нас була на попередніх практичних. Ми просто виписуємо координати цих векторів у стовпчик, а це є не що інше, насправді, просто ми як матриця оцього лінійного відображення. Виконуємо ті ж самі елементарні перетворення, які ми робили перед цим для системи лінійних рівнянь. Тобто матриця одна і та ж сама, бачимо, так? Да? Матриця одна і та ж сама, виконуємо ті ж самі елементарні перетворення і отримуємо ось нашу матрицю, да, значить, де ось цей квадратик і ось цей квадратик. Да? Значить, образ породжується векторами фі від Є1 і фі від Є4. А фі від Є2 і фі від Є3 через фі від Є1 і фі від Є4 виражається. Да? Фі від Є2 на фі від Є5 на фі від Є1 плюс 3 на фі від Є4. Ну і так само фі від Є3 дорівнює 4 на фі від Є1 плюс 3 на фі від Є4. Зрозуміло. Значить, ну отже, база споруджується цими двома векторами фі від Є1 і фі від Є4. Ну, точніше, базисом є. Система векторів, оце є базис. Так, наступна задача, так? Да? Угу.
6-5. Значить, довести, що існує єдиний лінійний оператор, значить, з тривимірного простору в тривимірний простір, для якого фі від АІ того дорівнює Б і Т, якщо у нас, ну, ми беремо, ця задача така трошки комплексна тут, якщо ми беремо, що випадок А ось такий, що 3А1, А2, А3, Б1, Б2, Б3 задаються такими координатами. Знайти матрицю фі в базисі А1, А2, А3 та в природньому базисі. Скільки існує таких лінійних операторів фі, значить, тобто ця частина закінчилася з пунктом А, да? Значить, тут існує єдиний оператор. І інше питання. Скільки існує таких операторів фі, якщо ми тут трошки позмінювали? Значить, дивимось, в першому випадку ми ну, змінили принципово А3 і Б. І в випадку це ми змінили також А3. А, А3 залишилось, але ми змінили Б1. Б1. Да, а ми змінили Б1. І Б2. І Б3. Так. Коротше, да, ну тут ми трошки позмінювали, ну, зараз по мірі того, як ми будемо робити, буде зрозуміло. Значить, для того, щоб все це зрозуміти, ось у нас іде ось цей перший абзац. Тобто це от та основна частина, яку слід зрозуміти для того, щоб розуміти розв'язання цієї задачі. Знову ж таки, повертаючись до того, що ми казали перед цим, у нас коли ми можемо задати лінійний оператор фі, коли ми можемо знати образ кожного вектора. Да? Ну, давайте я спробую тут трошки написати. От якщо, значить, якщо у нас фі лінійний оператор ZLVL, так, то що означає, що ми задаємо фі? Це означає, що для будь-якого х із L ми можемо вказати фі від х. Чому дорівнює фі від х? Да? От як тільки ми для будь-якого х із L можемо вказати, чому дорівнює фі від х, у нас лінійний оператор заданий. Але в просторі L ми можемо взяти базис. Да? Наприклад, система векторів Е1, Е2, Е3 – це базис оцього векторного простору L. Тоді що? Тоді у нас вектор x лінійно виражається через цей базис. x1 на Е1 плюс x2 на Е2 плюс x3 на Е3. Правильно? Да. І тоді ми можемо що зробити? Та колір зміню, щоб було легше видно. Тоді фі від х ми можемо знайти яким чином. Оскільки фі – це лінійний оператор, да, значить це буде дорівнювати х1 на фі від Е1 плюс х2 на фі від Е2 і плюс х3 на фі від Е3. А отже, для того, щоб знати образ будь-якого вектора х, нам достатньо знати образи базисів векторного простору. Тому що якщо ми знаємо базис, вектор х через цей базис виражається, це ми можемо легко знайти. Ну, це або задано за умовою, або якимось чином. Далі нам треба знати образи базисів вектору. Ось це і означає, да? Значить, для того, щоб оця фраза, для того, щоб однозначно визначити лінійний оператор фі, тобто, щоб існував до того ж єдиний лінійний оператор, достатньо задати лише образи фі від Є1, фі від Є2 і так далі, фі від Є3, ну і так далі. Да? Значить, векторів деякого базису, простору L. Якщо образи
векторів деякого базису можна задати неоднозначно. Тобто, наприклад, ну от для вектора фі від є n, наприклад, ми не можемо, у нас немає конкретного образу. Ми не знаємо, чому дорівнює конкретно фі від є, да? То буде існувати стільки лінійних операторів, скількома способами ці образи можна визначити. Ну, наприклад, якщо вектор фі від є n ми можемо визначити трьома способами, то у нас буде, ми можемо задати три оператори, да? Якщо, наприклад, фі від є першу можна визначити двома способами, то у нас виходить 2 помножити на 3, 6 способами ми можемо задати оцей образ. Далі. Значить, якщо крім образів деякого базису простору задаються образи фі від А1 і так далі, фі від АС, ще деяких векторів А1 і так далі, АС, то для того, щоб оператор фі існував, ці образи мають бути узгодженими з образами фі від є1 і фі від єн. Тобто координатні стовпчики в базисі і образу цього вектора в системі векторів з образів базису мають бути рівними. Тобто це означає, що от має виконуватися це співвідношення. Ну, це ми подивимось і, скажімо так, при більш детальному розгляді при самостійному опрацюванні, от це, ну, буде у нас, ми це побачимо. Так, ця вступна частина зрозуміла, чи ще щось треба пояснити? Мабуть, будемо вважати, що зрозуміло. Оксана Валентинівна є, да? Так, добре. Оксана Валентинівна, ви чуєте, не чуєте, бо... Мабуть. Добре. Значить все, ми тоді продовжимо, бо... І так. А, то, мабуть, значить, зв'язок. Так, я продовжу. І так, значить, беремо і ще такий момент. Оскільки у нас задані вектори А1, А2, А3 своїми координатами, то оце такий невеличкий фокус, який ми постійно маємо знати, розуміти. Це означає, що у нас неявно задано оцей природній базис. Оцей природній базис або базис, якому задані координати всіх векторів. Це вектори є 1 з координатами 1, 0, 0, да, є 2 з координатами 0, 1, 0 і є 3 з координатами 0, 0, 1. Тобто це ми завжди маємо на увазі. Тобто оцей базис у нас є. Оцей базис у нас є. І отже, значить, що ми маємо? Перше, значить, ми з'ясуємо, що базис у нас просто розмірності 3, і векторів у нас 1, 2, 3, їх також 3. Значить, складаємо матрицю. Ну, коротше, висновок який, що система векторів А1, А2, А3 є лінійно незалежною. Чому? Тому що от визначних складених цієї матриці, ну, їх три вектори в базисі, також три, значить, матриця буде квадратна, значить, для неї існує визначник. Визначник відмінний від нуля, і за теорією у нас це означає, що А1, А2, А3 буде лінійно незалежна, отже, вона сама буде утворювати базис, оскільки для базису потрібно три вектори. Значить, отже, ми довели, що вектори А1, А2, А3, вони утворюють базис. Вибачте. Таким чином існує, тобто з того, що ми говорили в цьому вступному слові, значить, таким чином існує лінійний оператор фі, для якого це виконується, да? Незалежно від того, який вигляд мають вектори B1, B2, B3. Нам просто достатньо, що А1, А2, А3 утворюють базис. Так, тепер далі, знову ж таки, от ми повертаємось до цього базису Є1, Є2, Є3, той, про який ми щойно казали.
Значить, і тоді ми вводимо до розгляду матриці А і матрицю Б. Значить, це, по суті, що таке? Матриця переходу від системи векторів, від бази СУЇ до системи векторів А1, А2, А3 і до системи векторів Б1, Б2, Б3. Угу. От. Оце те, що нам потрібно. Значить, вони будуть... причому А1, оскільки А1, А2, А3 це у нас базис, значить матриця А сама по собі це буде матрицею переходу від базису Є до базису А. Угу. Так, і за умовою задачі нам треба знайти матрицю, давайте подивимося, в базисі А1, А2, А3 та в природньому базисі, тобто в базисі Є1, Є2, Є3. І так, шукаємо матрицю фі лінійного оператора в базисі А, тобто в базисі А1, А2, А3. Да? Значить, за означенням це є не що інше, як матриця переходу від системи векторів А до системи векторів Б, тому що це за означенням. Оскільки система векторів Б, ну Б1, Б2, Б3, це образ векторів А1, А2, А3 при дії лінійного оператора фі. Угу. Тобто оцей вираз це просто за означенням, тому що от ми усюди ось перед цим ми робили ось це, що зараз де у нас було матриця, да? Ось матриця лінійного відображення, яка б вона не була, оце базис, да, отут, а оце його образ зверху. Угу. От подальші координати ми маємо. От, значить, тобто це ми маємо знайти матрицю Т переходу від системи векторів А до системи векторів Б. А у нас, знову ж таки, в першому семестрі для матриці переходу від системи векторів А до системи векторів Б через третю систему векторів, а у нас базис є, утворює третю систему векторів, і якщо Є виражається через А, а Б виражається через Є, значить, Є виражається через А чому? Тому що А – базис, а Б виражається через Є, тому що Є базис. Система векторів Є, угу. Є базис. Угу. Значить, має місце оця формула, це добре. Угу. І що таке Т від А до Є? Це Т від Є до А в степені мінус 1. Тобто Т від Є до А – це якраз і є наша матриця А. Ось вона в мінус першому степені, а Т від Є до Б – це є наша матриця Б. Обернена, да? А мінус перше, да. Да, а обернена і множимо на Б. Угу. Значить, таким чином ми отримали оце нашу матрицю лінійного оператора Фі в базисі А. А тепер в природньому базисі, да, в базисі Є. Значить, тут ми скористаємось тим, що ми знаємо матрицю лінійного оператора Фі в базисі А. Значить, і за формулою, формула проста, Т від Є до А, Фі в базисі А і на Т від А до Є. Да? Тобто ці внутрішні індекси, вони усі три однакові. А, А, А. Ну, на відміну від білінійних функцій, там формула була трошки інша. Тут було в степені Т, да? Тобто ми транспонували і було від А до Є. Так, оскільки у нас є матриця від Є до А, це наша матриця А, значить, ми маємо, оце підставляємо А, фі від А до фі в базисі А, це А в мінус першому на Б, і Т від Є до А в мінус першому, це наша А в мінус першому. Значить, і розкрили дошки, примножили, це виявляється Б на А в мінус першому. Ну, тобто, от що, скажімо так, дивно, це просто фі в базисі А, це треба А в мінус першому помножити на Б, а фі в базисі Є, це треба просто поміняти ці матриці місцями. Б на А в мінус першому. Угу. Ну, от. Зрозуміло, так. Да. Зрозуміло. Так, тепер про випадок Б.
Наші ж про випадок Б. У нас вектори А1, А2, А3, вони не є лінійнозалежними, тому що буде виконуватися це співвідношення, що вектор А3 буде дорівнювати різниці векторів А1 і А2. Так от, для того, щоб значить, дивіться, як ми можемо вивити тут ситуацію? Значить, ми можемо оцю систему векторів доповнити до базису деяким вектором А3 штрих. І у нас має виконуватися ця формула, яку ми написали, да, для того, щоб було узгоджено. І воно виконується, оскільки вектор B3. Дивіться, от у нас вектор А, його образом вектора А1 є вектор B1, образом вектора А2 є вектор B2, а образом вектора А3 є вектор B3. І тому узгодженість у нас виконується. Ось про що йшлась мова. Тобто у нас, зрозуміло чи ні, про що я кажу? Не зовсім, так? Да? Ну давайте спробую зараз тут. Зрозуміло, ну давайте розкажіть ще раз. Давайте спробую тут. Ось у нас є вектори А1, А2, і я ось тут напишу вектор А3. Так? Було б все добре, якби вектор А1, А2, А3 система була б лінійно незалежна. Але вона лінійно залежна. Вектор А3 дорівнює А1 мінус А2. Наші вони базис не утворюють. Ми тоді вводимо до розгляду вектор який? А3 штрих. І отже ці три вектори утворюють базис. Але А1 відображається куди? Він відображається в B1. А2 відображається куди? В B2. А3 відображається куди? В B3. Так? Але про B3 що відомо? Що B3 дорівнює чому? B1 мінус B2. У нас відбувається узгодженість. Ось якщо вектор А3 залежить від А1 і А2 ось таким чином, то і його образ в силу лінійної комбінації, в силу того, що оператор лінійний, він також це все задовольняє, так? Да? Так. Да. Тобто ми можемо тут стрілочки написати, ось тут намалювати, ось тут намалювати. Да? Тобто А1 відображається сюди, А2 відображається сюди, і лінійність у нас виконується. Тобто у нас невідомим є лише оцей, тобто у нас невідомо, куди відображається лише вектор А3 штрих. Але він може відображатися в будь-який вектор. І таких векторів будь-яких скільки? Безліч. Правильно? Да, да. Наше, це означає, що? Це означає, що у нас лінійних операторів таких буде у випадку Б існувати безліч. Це випадок А, точніше випадок Б. Випадок С відрізняється від випадку Б тим, що, давайте зміню колір, для випадку С у нас ось тут рівність не виконується. Тобто А3 дорівнює А1 мінус А2, але Б3 зовсім не дорівнює Б1 мінус Б2. Нас порушується мова лінійності, лінійного відображення. Тобто фі від А3 дорівнює Б3, але фі від А1 мінус фі від А2 зовсім не дорівнює фі від Б3. А тому це означає, що в цьому випадку лінійних операторів не існує. Зрозуміло. Тобто це має бути, якщо у нас це не базис, але задані ці вектори, то має бути ось ця узгодженість. Тобто якщо А3 дорівнює 1 мінус А2, то і Б3 має дорівнювати 1 мінус А2. Зрозуміло. Оце те, про що у нас ідуть випадки Б і С. Так, ну я думаю, текст всі в змозі почитати самостійно, вже без мене, ми будемо рухатись далі. Так, задача 6.6. Ну, задача 6.6, я взагалі пропоную її, скажімо так, дуже швидко проговорити, тому що тут просто на знання формули на
обчислення операцій над лінійними операторами в різних базисах. Тобто ми над лінійними операторами можемо виконувати операції, додавати їх, множити на скаляр, шукати обернені, якщо вони не вироджені, тобто якщо існують обернені, то ми можемо шукати обернені. І всі ці операції, по суті, зводяться над операціями над матрицями в деякому базисі. Ну, тут все розписано, давайте далі. Так, я думаю, тут все розписано, тобто так, ми все можемо знайти, і тут я сподіваюся. Так, задача 6.7. Задача 6.7, вона така більш інтелектуальна, і вона, ну, з претензією на високу науку. Ну, в тому сенсі, що вона, от хто буде займатися наукою, можливо, вона там буде потрібна. Значить, в чому полягає ідея? Якщо у нас є відображення фі, відображення псі, фі відображає простір L в простір M, а псі відображає назад M в L. І от припустимо, що у нас, якщо ми спочатку виконуємо фі, а потім псі, тобто псі після фі, ми отримуємо тотожні відображення L в L. То чи означає, що ми можемо поміняти місцями і отримуємо також тотожні відображення? Відповідь – ні. Це не так. І приводиться приклад, чому це не так. Ми можемо розглянути множину M, ну, векторний простір M, як дві копії векторного простору L, який пишеться рядом. Да? Ну, от, ну, позначається. І відображення φ від X, ми, і вектор X, який з L в M відображається, ми відображаємо як одну копію, і плюс, наприклад, в нуль. Ну, насправді там байдуже, можна було б написати тут плюс x, x плюс x, значення немає. А відображення назад, ми просто, коли у нас є вектор x, якийсь, і ще якась копія, і ще якийсь вектор y, то ми про цю другу копію забуваємо, залишається лише перша копія. Тоді умова, що всі після φ є тотожнім відображенням, виконується. А от якщо фі після псі в цьому випадку, ми бачимо, що вектор x плюс y буде відображатися в x плюс 0. Ну або якщо ми тут писали б x плюс x, то тут відображалося б в x плюс x. І зовсім не в x плюс y. Тобто псі після фі виконується тотожньо, а фі після псі не виконується. Не. Ну це я ж кажу, це задача з заділом на велике майбутнє. Так, задача 6.8. Ми переходимо вже до власних векторів і власних чисел. Да? Значить, що таке власний вектор? Ну, по суті, це так, як ми розглядали в теорії, ми можемо розглядати фі інваріантні підпростори. Давайте тоді, може, пару хвилин нагадаємо. Значить, ось якщо у нас лінійний оператор φ, L, в L, да? U підпростір оцього лінійного оператора, вибачте, векторного простору L. І тоді ми можемо розглядати, U називається φ інваріантним, U називається φ інваріантним за означенням, якщо образ оцього підпростору, якщо образ цього підпростору лежить в самому підпросторі. Оце U буде фі-інваріантним. І найменший, значить, у нас фі-інваріантними підпросторами є нульовий підпростір і простір, і сам простір L, вони є фі-інваріантними. І найпростіший випадок, і оце тривіальні фі-інваріантні підпростори. Да? Тобто вони тривіальні, вони для будь-якого лінійного оператора. А найпростіший нетривіальний підпростір – це коли розмірність підпростору U дорівнює одиниці. Тоді підпростір U породжується якимось вектором B, тоді під дією лінійного оператора, причому це вектор B, оскільки він в базисі, він не нульовий. І тоді образ вектора B, оскільки має належати підпростору U, він також буде виражатися через
базис. І тоді оце вектор B буде називатися власним вектором, а лямбда власним числом, яке відповідає цьому власному вектору. Ну, це такий невеличкий лікбез, якщо хтось запам'ятав. Хтось не читав лекції. Так. І ось, значить, всі власні вектори, вони мають бути не нульовими. Ну, просто от за означенням. А власне число може бути нульовим. Отже, поїхали. Значить, довести, що кожен власний вектор B лінійного оператора φ є власним вектором лінійного оператора ψ. Значить, ми над оператором φ виконуємо якісь операції, отримуємо новий оператор ψ. Так от, ми маємо показати, що вектор B також є власним вектором цього лінійного оператора ψ. Значить, ну, тут насправді все легко і просто. Значить, формула ось вона у нас є. Значить, що таке оператор φ помножити на константу c? Да? Це означає c помножити на ось так, на φ від вектора. Але оскільки b власний вектор, то φ від b заміняємо на лямбда b. Значить, таким чином ми отримали, що псі від b дорівнює c помножити на лямбда від b. Тобто, власне число мю лінійного оператора псі дорівнює c помножити на лямбда. Тобто, власне вектор теж, але змінюється власне число. Зрозуміло. І так само усюди. Да? Значить, якщо ми від оператора φ віднімаємо, ну, по суті, константу. Тобто константа помножена на одиничний оператор. Да? Значить, так само розписали. Тут φ від b це буде лямбда b. Тепер епсилон від b це буде просто b, тому що епсилон це одиничний оператор, і кожен вектор переводить сам себе, то залишається c. Да? Значить, b виносимо за дужки, отже, залишається лямбда мінус c власне число лінійного оператора ψ, яке відповідає цьому власному вектору b. Значить, ми можемо що робити? Підносити до степеня. Значить, коли ми підносимо до степеня, то що це означає? Це означає, що ми виконуємо φ, потім ще раз φ від наступного вектора, потім ще раз φ і так далі. Тобто ми має місце ось таке рекурентне співвідношення. Да? Це φ в степені n мінус 1 від φ від b. Але φ від b це дорівнює лямбда b, да? Значить, оскільки операції над лінійним оператором, оператор, який отримується з лінійних операторів шляхом лінійних операцій, є сам лінійним, значить, лямбда можна винести за знак лінійного оператора. І отже, продовжуючи так далі, за індукцією ми отримаємо, що у нас власне число буде просто лямбда в степені n. Значить, в цьому випадку μ буде дорівнює лямбда в степені n. І все це узагальнюється ось таким, що якщо у нас є многочлен f від лінійного оператора φ, то це буде f від φ, це буде лінійним оператором, і оце він ψ, да? І власним числом власного вектора b буде якраз число μ, яке дорівнює f від лямбда. Тобто значення многочлена від власного числа лінійного оператора b, власного вектора b. Так, тут питання є? Тут... Нема. Немає, добре. Так, далі. Довести, що лінійна оболонка власних векторів лінійного оператора φ є φ-інваріантним підпростором. Знайти кількість φ-інваріантних підпросторів лінійного оператора φ з простим з p. Так, що ми маємо? Значить, ну тут у нас є лінійний оператор φ, да, значить, в n-вимірному просторі, і у нас є якийсь набір власних векторів bit, да? Тому що φ від bit дорівнює лямбда it на bit, власними числами лямбда it.
І нехай У – це лінійна оболонка, породжена цими власними векторами B1, B2 і так далі, BS. Тобто це, по суті, лінійна комбінація. Там множина всіх лінійних комбінацій цих векторів B1 і так далі, BS. І, тобто вільний вектор X із цієї лінійної оболонки У, він виражається ось таким чином. X1 на B1, плюс і так далі, плюс X і XS на BS. Тоді, що ми бачимо? Що φ від X дорівнює, підставляємо, оскільки φ лінійний оператор, значить ми можемо це винести, да, оці XS. Далі, оскільки B1 і так далі, BS – це власні вектори, значить вони замінюються на відповідно λ1, B1 і так далі, λ1, BS. І знову бачимо, що ми отримали, що φ від X – це знову вектор, який є лінійною комбінацією векторів B1, BS. Да? Значить, це і означає, що лінійна оболонка з власних векторів, вона є фі-інваріантним підпростором, що й треба було довести. Mm-hmm. Це доведення те, про що от, до цього речі. Mm-hmm. Знайти кількість фі-інваріантних підпросторів лінійного оператора з простим спектром. Наш простий спектр – це коли у нас простір розмірності n, і у нас є n власних векторів, і кожному з них відповідають різні власні числа. Їх n, і всі вони різні. Оце простий спектр. Mm-hmm. Так, значить, зауваження. По-перше, що при попарно різних власних значеннях λ1 і так далі, λ1 підпростір мають лише власні вектори, які колінарні до власних векторів B1 і так далі, BS. Тобто ніяких інших власних векторів у нас бути, от якщо у нас ці власні числа різні, то у нас власні вектори можуть бути лише колінарні до цього. Якщо у нас є система векторів B1, BS, якому відповідає одне і те ж саме власне число лямбда, то це означає, що будь-який вектор ненульовий з цього підпростору породженого цими власними векторами, він також буде власним вектором. Ось це випливає звідси. Ну, хто дивився лекції, значить, от коли у нас деяким власним векторам відповідає одне те ж саме власне число, то це просто оператор розтягу на цих векторах, він діє як оператор розтягу. І тоді будь-який вектор ми можемо обрати за власний вектор. Значить, і тоді в цьому випадку будь-який підпростір V з цього підпростору U є фі-інваріант. Оце те зауваження, оці два зауваження, які будуть відігравати важливу роль і в цій задачі, і в наступній, особливо в наступній. І от якщо у нас оператор фі, оператор з простим спектром, значить, це означає, що існує n власних векторів з різними власними числами, λ1 і так далі, λn. Значить, це має місце, ось це перше зауваження, так? І це означає, що у нас буде лише, значить, два в степені n фі-інваріантних підпросторів. Тобто ми можемо породжувати ці фі-інваріантні підпростори оцими власними векторами в відповідній кількості. Значить, буде... Це ми можемо обирати з цих n власних векторів, 0 векторів, наприклад, ми отримаємо нульовий підпростір розмірності 0. Да? Значить, ми можемо обирати один власний вектор, тоді ми отримаємо n підпросторів, які породжуються одним вектором. Да? І, наприклад, якщо ми будемо обирати c з n по 2, то ми отримаємо, якщо ми будемо обирати два вектори, то ми отримаємо c з n по 2 інваріантних підпросторів розмірності 2 і так далі. Тобто у нас усього виходить, от якщо ми додаємо всі ці це з n по 0, це з n по 1 і так далі, це з n по n, то ми отримаємо за відомою формулою, що всього буде 2 в степені n інваріантних підпросторів.
Ну, тут ця задача, знову ж таки, потребує розуміння комбінаторики в якомусь початковому стані, і тому і доброго знання, відповідно, розуміння того, що таке власний вектор. Так, є питання по цьому? Ну, нема, будемо так казати. Да. Така задача буде в нас на контролі? Така? Ой, чесно кажучи, не пам'ятаю. Не скажу. Ну, ну добре, це ж на... Чи ж ми готуємося до війни, я би сказав. Я зрозуміла. Тому... Давайте далі тоді. Да. Значить, 6-10. І от тепер ця задача 6-9, яку ми, вона, ну, насправді трошки теоретична, да, ми її застосовуємо от тепер вже на практиці, на задачі 6-10. Описати, ну, тут не сказано всі, тобто, насправді, можливо, тут описані не всі фінваріантні підпростори. Чому? Тому що глибокий аналіз, ну, точніше, скажімо так, опис усіх фінваріантних підпросторів, він потребує більш глибоких знань, ніж ми володіємо от на даний момент. Але принципово, скажімо так, щось ми можемо зробити в цьому напрямку. Да? Тобто описати хоч деякі фінваріантні підпростори ми можемо, якщо задана матриця лінійного оператора. Да? Ось у нас тут 4 матриці лінійного оператора. І так, значить, знову ж таки, загальне зауваження. Усі ці лінійні оператори, вони в просторі розмірності 4, значить, нехай B1, B2, B3, B4. Це база з цього простору L. Да? Значить, простір L завжди містить 2 тривіальні фінваріантні підпростори, це нульовий, про що ми казали, і сам простір L, тому ми їх вже не розглядаємо. Ми про них вже не говоримо, тобто ми будемо говорити лише про інваріантні підпростори розмірності в 1, 2 і 3. Да? Значить, і позначення, значить, для, скажімо так, розуміння того, що відбувається, от через таку позначку градка U з індексом D, ми позначимо кількість фінваріантних підпросторів U розмірності Д, де, де у нас буде пробігати значення від 1 до 3. І так, значить, приклад А. Приклад А, про що він говорить? Ну, от якщо подивитися дуже уважно, значить, бачимо, у нас є матриця, і ця матриця є діагональною. Тобто філософія та, яку ми сповідували від початку, що діагональна матриця – це найпростіша матриця, яка тільки може бути. От для всіх наших потреб, тому це найпростіше матриця. Тепер, знову ж таки, з того, що ми бачимо, як ми можемо розуміти цю матрицю. Тобто це матриця переходу від чого? Від векторів базису B1, B2, B3, B4 до їх образів. І оці по стовпчиках – це що таке? Це координати цих векторів в цьому базисі. І ми бачимо, що якщо ми розпишемо фі від B1, то чому буде дорівнювати фі від B1? Він буде дорівнювати мінус 3 на B1. Так? І все, да. Плюс 0 на B2, плюс 0 на B3, плюс 0 на B4. Тобто, що це означає? Це означає, що якщо ми бачимо ось такий, то вектор B1, він яким буде вектором? Це буде власний вектор, якому відповідає власне значення, мінус 3. Mm-hmm. Да, якщо ми знайдемо фі від B2, то це буде так само, це буде B1. Вибачте, не B1, це буде B2. B2 і все. І все, тобто це буде власний вектор, якому відповідає власне значення 1. Фі від B3 буде дорівнювати 6B3. І фі від B4 буде дорівнювати 0 на B4. Угу. Тобто кожен з цих векторів базису, він є власним. Оскільки усі власні числа різні, то це якраз і є, це якраз і є лінійний оператор з простим спектром. Так, оскільки їх власних векторів 4, вони всі їм відповідають різні власні числа, значить, це є лінійний оператор з простим спектром. Значить, йому відповідає 2 в степені 4, тобто 16
фі інваріантних підпросторів за попередньою задачею. Угу. 16 фі інваріантних підпросторів. Так, я можу оці малюнки свої витирати? Да, можете. І тепер дивіться, значить, якщо у нас підпростір у розмірності 1, то він може породжуватися яким вектором? Будь-яким з цих або B1, або B2, або B3, або B4. Значить, кількість таких підпросторів буде це з 4 по 1, тобто їх буде 4. Значить, якщо ми беремо підпростір у, який породжується двома векторами, то це може бути породжуватись БІТа і БЖІТа, тобто ми маємо вибрати будь-які два вектори з цих B1, B2, B3, B4. І це буде це з 4 по 2, тобто таких векторів буде 6. Mm-hmm. Значить, якщо трьома векторами, то це ми обираємо 3 з цих 4, або по суті один не беремо. Да? Це буде це з 4 по 3, або це з 4 по 1, тобто ми обираємо, який ми не беремо, да? І це дорівнює 4. Рахуємо 4 плюс 6 – 10, і плюс 4 – 14, а має бути 16. А ще два які? Це нульовий і сам векторний простір L, про який ми домовились не говорити. Ось, будь ласка, лінійний оператор з простим спектром. Микола Олексійович, такий вопрос. На що ми роздивляємося матрицю 4 на 4, якщо тут можна було би роздивлятися матрицю 3 на 3? Ні, тут не можна матрицю 3 на 3, тому що у нас в просторі розмірності 4. А, ну ж просторі, я просто не бачу. Так, у нас так, матриця 4 на 4, значить просторі розмірності 4. Ну а не можна її звести? Що? Да. Звести її на 3 на 3 не можна? Ні, не можна. Вся справа в тому, що дивіться, у нас же ж вектор B4, він буде братися звідки? Він береться з ядра, тому що його образ дорівнює нулю. Тобто, ну таке буває, що образ деякого, ну тобто оператор може бути виродженим, тобто будуть існувати ненульові вектори, які переходять в нуль. Все зрозуміло. Так, можна рухатись далі? Так, дивимось випадок Б. Значить, тут ситуація змінилася яким чином? У нас ось число 1, яке стояло на цьому місці, замінилося на мінус 3. Угу. І що це означає? У нас одразу з'явилися два вектори власних, B1 і B2, яким відповідає одне і те ж саме власне число мінус 3. Угу. А це означає, що будь-який вектор, який є лінійною комбінацією цих векторів, він також буде власним. Це у нас було в попередній задачі. Угу. Значить, це означає, що одновимірних просторів інваріантних у нас буде безліч. Значить, один породжується вектором B3, один породжується вектором B4 і безліч, які породжуються лінійною комбінацією цих векторів B1, B2. Угу. Тому що їм відповідає одне і те ж саме власне число. І тому ми отут отримали, що таких одновимірних інваріантних підпросторів буде безліч. Безліч, так. Для двовимірних підпросторів тут так само оця безліч, вона всюди відображається. Да? Наші двовимірні ми можемо породити або B1, B2. Тоді або B3, B4, або лінійну комбінацію B1, B2 і будь-яким з них або B3, або B4. Mm-hmm. Ну і їх також буде безліч, тому що ці два підпростори, ну ці дві серії будуть давати безліч підпросторів. Лінійний оператор, значить, фі інваріантних підпросторів розмірності 3, їх також буде безліч. Значить, ми беремо B1, B2 і B3, або B1, B2 і B4, або B1 і B2 у нас об'єднуються в один вектор, да, який буде власним числом мінус 3, і B3 і B4. І знову ж таки, їх буде тут безліч.
Ну, це, я ж кажу, ці задачі трошки на те, щоб посидіти, подумати, розібратися і зрозуміти от структуру, як вони влаштовані. Так, тепер ось тут. Значить, тут, ну, стає трошки цікавіше. Значить, що ми тут маємо? Ми маємо, що якщо ми беремо, ну, наше, дивіться, чим відрізняється ситуація. Ось тут у нас з'явилася матриця. В першому, але ось тут з'явилася п'ятірка і мінус 2. Угу. Що це означає? Це означає, що вектор B3, фі від B3, він тягне за собою вектор, який B3, і тягне за собою також вектор B4. Да? А вектор B4, в свою чергу, тягне за собою вектор B3. Угу. Правильно? Да-да. Тобто, якщо є вектор B3, то він тягне за собою B4, а якщо є вектор B4, то він тягне за собою ще B3, ну, крім самого себе. Угу. А що це означає? Це означає, що у нас одновимірних інваріантних підпросторів буде лише два, які породжуються вектором B1 і вектором B2. Да? Чому? Тому що B3 не може породжувати, бо він тягне за собою B4. І вже розмірність підвищується на одиницю. Угу. Да? Да-да. А що одновимірних буде лише два. Двовимірних також буде лише два, тому що B3 тягне за собою B4, B4 тягне за собою B3. Угу. А от B1 і B2 утворюють окрему групку, да? Ну, тобто породжують окремий двовимірний простір. І врешті-решт тривимірних також буде лише два, тому що B3 тягне за собою B4, ми можемо для того, щоб було тривимірне, додати лише B1 або B2. Угу. І тут у нас виходить усього 6. Але звертаю вашу увагу, це оператор, він не є оператором з простим спектром. Ну, з різних причин ми зараз не готові, скажімо так, от прямо зараз дати відповідь на питання, чому так, але, от, скажімо так, певний аналіз. Ну, от. Так, з цього приводу є питання? Ну, скажімо так, це те, що ми можемо побачити, як це сказати, невооруженим, неозброєним оком, да? Те, що ми можемо побачити, неозброєним оком. Так, рухаємось так, далі. Да? Далі. І ось ще остання. Значить, тут у нас така матриця. Значить, що ми тут можемо сказати? От ми можемо сказати таку штуку, що вектор власних векторів тут буде 2. B1 з власним числом 2. І вектор B2 з власним числом мінус 3. Тому що фі від B2 дорівнює мінус 3. Але фі від B3 тягне за собою попередній вектор B2. Угу. Да? А фі від B4 тягне за собою попередній вектор B3, а B3 тягне за собою, відповідно, попередній вектор B2. Угу. І ось тут ми будемо мати також 6, ну, неозброєним оком, 6 фі-інваріантних підпросторів. Значить, розмірності 1, B1 і B2. Оскільки B1 і B2 – це власні вектори. Тепер дивіться, якщо ми можемо мати B1 і B2 разом, це буде двовимірний, або якщо B2 і B2, або якщо, дивіться, містить вектор B3, то він тягне за собою обов'язково B2. Угу. І все, більше нічого бути не може. Ми не можемо сюди написати B3. Якщо B3, ми B1 дописати не можемо, тому що він буде все одно тягнути за собою B2. І B4 тягне за собою весь ланцюжок B3 і B2. Значить, ось B4 тягне за собою B3, тягне за собою B2. Або якщо B3 тягне за собою B2, ми можемо дописати ще B1. Ось у нас буде такий. Так, а як він тягне B1, B2? Як він тягне B1? А, тому що B3, зрозуміло. B1 так, не тягне, B4 тягне B3, а B3 тягне B2. Угу, угу. B2 нічого не тягне.
Він сам по собі. Да, там немає, да, він сам по собі. Так, з цієї задачі є питання? Нема, далі. Немає, можна далі. Так, які з матриць є подібними? Значить, знову ж таки, ну ось так видно, да? Значить, нагадаємо, що дві матриці називаються подібними, якщо вони є матрицями одного і того ж лінійного оператора в різних базисах. Так само, як ну, у нас в попередньому було еквівалентні білінійні функції. Да? Це, так от, по суті, значить, подібні матриці – це матриці, які є матрицями одного і того ж самого лінійного оператора в різних базисах. Так от, дивіться, перші дві матриці, вони будуть подібними чому? Тому що ми можемо легко перейти від однієї матриці до іншої шляхом перейменування базисів. Да? Тобто, от якщо ми тут поставимо, це у нас буде Е1, Е2, Е3, то тут ми міняємо місцями, тут у нас стає Е1, Е2, а тут стає Е3. І відповідно, тобто ми виконуємо перше елементарне перетворення над базисом, і ми з цієї матриці отримуємо цю матрицю. Тому що тут у нас було фі від Е1, тут фі від Е2, тут фі від Е3. А коли ми так зробимо, то тут буде фі від Е2, фі від Е1 і фі від Е3. Значить, тому вони будуть подібні, перша, друга матриця. А третя матриця не буде їм подібна. Чому? Тому що вони мають різний спектр. Оцей спектр тут складається з двох одиниць і мінус одиниць, а тут з двох мінус одиниць і одиниці. Тому третя матриця не буде подібна до перших двох. Угу. Да. Тому що цей діагональний вигляд ми... Ну, це власні числа, вони є своїм інваріантом, да? Певним інваріантом. Так, з цією задачею розібралися. Да. Так, рухаємось далі. Ну і остання 12-та задача на сьогодні. Лише перші три приклади, решта для домашня робота. Значить, А, Б і С. Значить, знайти власні числа та власні вектори лінійного оператора фі, заданого в деякому базисі своєю матрицею. Чи можна звести оператор фі до діагонального вигляду, до діагонального виду? Якщо так, то знайти матрицю переходу до базису, в якому матриця оператора фі має діагональний вид. Що можна сказати про фі інваріантні підпростори? Так, отут, мабуть, давайте я на пів секундочки відкрию, покажу наші лекції. Так, це лінійні оператори, значить, в лекціях оці приклади важливі. Так, власні числа та власні вектори. І ось у нас є теорема 135. Вона зараз. Теорема 135. І ось чи це відповідь на питання. Чи існує базис, в якому матриця лінійного оператора фі є діагональна? Тобто те, про що питається. Значить, коротенько по цій схемі. Значить, якщо у нас кількість власних векторів дорівнює n, давайте так. Кількість власних векторів дорівнює n. Якщо відповідь ні, то відповідь на загальне питання також ні. Тобто цю матрицю не можна звести до діагонального виду. Значить, якщо кількість власних векторів дорівнює n, то чи усіх у них однакові власні, точніше, чи для всіх них різними будуть власні числа? Якщо відповідь так, так. То відповідь так. Якщо на них відповідь ні, якщо для деяких з них власні числа різні, то чи
Так, стоп, чекайте, трошки вже. Ну, якщо ні. Значить, то виконуються умови. Щас, вибачте. Значить, у нас, ще раз, от треба було почитати, тоді казати. Значить, у нас оператор векторного простору L розмірності N, філінійний оператор з різними власними числами лямбда іта, кратності К іта. От. Значить, скільки власних чисел кратності К іта ми отримаємо. Тобто, скільки у нас коренів має характеристичний многочлен. Якщо характеристичний многочлен має кратність коренів, яка дорівнює розмірності цього простору, точніше, якщо не дорівнює розмірності цього простору, то відповідь – ні. Якщо кількість власних чисел разом з їх кратністю дорівнює n, то тоді дивимось далі. Наступне питання. Чи усі ці власні числа різні? Якщо відповідь – так, всі вони різні, то можна звести до діагонального виду. Якщо відповідь ні, якщо вони не різні, то чи кожному, чи розмірність кожного власного підпростору дорівнює кратності оцього власного числа? Якщо відповідь ні, то ні, якщо відповідь так, то так. О, ось так. Ну, я сподіваюся, да, що ті, хто будуть нас дивитися, вони перед цим вже теорему 135 вивчили і скажуть про нас, що ж ви не почитали її перед тим, як нам озвучувати. Що ж ви самі її не почитали. Да, ну от. Так, і значить, алгоритм насправді простий, той там, знову ж таки, в лекціях є, ми про нього говоримо. І так. У нас є лінійний оператор фі, який задається в деякому базисі є, тобто в нашому стандартному базисі матрицю. Ми складаємо характеристичне рівняння, тобто шукаємо визначник матриці, оцієї матриці фі в базисі є мінус Т, помножене на одиничну матрицю. Тобто, по суті, визначник, коли по головній діагоналі додається оце мінус Т. В деякій літературі замість Т пишуть лямбда. Ну, я лямбда не пишу ну, з певних причин. Тепер далі. Ми розкриваємо цей визначник. Значить, і тут є деякі моменти, нюанси і секрети розкриття цього визначників. Значить, його можна розкривати як завгодно. Врешті-решт ви отримаєте многочлен степеня 3. І за те, що ми робили в минулому семестрі в кінці, ви можете завжди знайти їхні корені. У вас є для цього усі інструменти, схема Горнера, теореми про знаходження коренів. Але можна собі життя трошки спростити, наприклад, не поспішати. Значить, тут ми розкривали за правилом Саріуса, да, тобто за зірочками, тобто безпосередньо, да, тобто добуток елементів по головній діагоналі, плюс добуток елементів по діагоналях паралельних до головної, мінус добуток елементів по побічній діагоналі, мінус добуток елементів по діагоналях паралельних до побічної. Але все це добре, значить, і тут один невеличкий такий, ну, порада. Не поспішати розкривати дужки ось в цьому добутку. Чому? Тому що, от, наприклад, коли ви розкриєте дужки всі решта, да, отут от у вас виходить 9 мінус 9t, і це означає, що одиниці мінус t ми можемо винести за дужки. За дужки, да. Потім те, що залишається, ми бачимо, що це знову ж таки одиниці мінус t у квадраті, отже маємо ось таку відповідь. Угу. Чудово. Да. Значить, таким чином ми маємо три або одне власне число, кратність якого дорівнює 3. Значить, Т1 дорівнює Т2 дорівнює Т3, да? Тому що у нас ось тут степінь 3. Т1, Т2, Т3. І кратність його 3. Отже, оператор фі не є оператором з простим спектром. Тому, от якби він був одразу з простим спектром, дивіться, оце наша відповідь на питання перше, так.
А от на друге питання не зрозуміло. Тобто сума усіх кратностей дорівнює розмірності. Да? У нас одне власне число кратності 3, і от 3 дорівнює розмірності векторного простору 3. Так, тепер тоді ми маємо знайти, скільки власних векторів відповідає цьому власному числу кратності 3. А власних, значить, для цього ми складаємо систему лінійних однорідних рівнянь з матрицею, ось цією ж матрицею, тільки замість те підставляємо цю одиницю, ось розв'язуємо цю систему і отримаємо лише один власний вектор. А для того, щоб у нас було, для того, щоб у нас матриця зводилась до діагонального вигляду, таких векторів мало бути 3. Отже, до діагонального, тобто відповідь на друге питання. Ні. Ну, коротше, відповідь, що до діагонального виду звести не можна. Не можна. Точніше, це відповідь на третє питання у цій схемі. Давайте я ще раз покажу от цей приклад. Да? Значить, от я повернусь ще раз до цієї теоремки. Дивіться, відповідь на перше питання так. Так. Значить, у нас отрималась сума кратностей усіх власних чисел дорівнює 3 розмірності усього простору. Відповідь на це була на перше питання. На друге питання відповідь ні, тому що у нас кратність не дорівнює одиниці. У нас кратність дорівнює, тобто у нас є кратності, які відмінні від нуля та одиниці, ну тобто від одиниці. Відповідь на друге питання ні. І коли ми шукали власні вектори, їх виявилось лише один, а мало бути 3. Значить, відповідь на третє питання також ні. Тому загальна відповідь на питання ні. До діагонального виду звести не можна. Який довгий шлях? Да. Так. Тут про інвариантні підпростори, значить, окрім тривіальних, буде мати щонайменше один одновимірний інваріантний підпростір, тобто який породжується цим власним вектором B. Так, далі можна рухатись, да? Приклад B. Значить, у нас тут ми отримуємо лінійний оператор з простим спектром. Тобто три власних корені, кратність кожного дорівнює одиниці. Значить, ну, тобто складаємо характеристичного члену, розкриваємо. Знову ж таки, зверніть увагу на те, що тут можна пробувати розкривати його, цей визначник, не в лоб, а саме так, щоб отримати якомога одразу розклад на множники. Нам завжди треба не просто знайти, обчислити визначник, а ще розкласти його на множники, тобто знайти його корень. Значить, тут ми отримуємо три кореня кратності 1, значить, це є лінійний оператор з простим спектром, отже, його можна звести до діагонального виду. Значить, давайте ще раз от повернуся до цієї схемки. В цій схемці це виглядає ось. Відповідь на перше питання так, на друге питання відповідь також так. Отже, загальна відповідь так. Да. Це наш приклад Б. Тепер для кожного з власних чисел ми шукаємо власний вектор. Тобто підставляємо от, за тією ж самою формулою, що була і от в цьому прикладі. Тобто ми маємо скласти ось таку систему лінійних рівнянь, тобто підставляємо те 0, 1, мінус 1, ось сюди, тобто складаємо, да? Тобто якщо у нас 0, то це буде просто ця матриця, якщо 1, то буде по головній діагоналі 2, мінус 7, 2, ось 2, мінус 7, 2, все решта є так само, якщо мінус 1, то буде 4, мінус 5, 4. Значить, складаємо систему, розв'язуємо, шукаємо фундаментальну систему розв'язків, і от ті вектори, які входять до фундаментальної системи розв'язків, вони будуть власними векторами. Значить, їх 3,
І ось з них складаємо матрицю переходу. Значить, відповідні власні числа записуємо по головній діагоналі 0, 1, мінус 1. Відповідні вектори – оце вектор B1. Ось він має координати 1, 1, 0. Да? Ось вектор B2. І ось вектор B3. Да? Значить, отримали. Значить, для того, щоб перевірити, що ми ніде не напортачили, значить, ми маємо насправді перевірити ось цю формулу. Перехід від базису того є, в якому у нас було, до базису B з власних векторів. Але для цього нам треба шукати обернену матрицю, те від є до B. Знайти обернену. Ми цього робити не хочемо. Для цього що ми робимо? Ми множимо просто обидві частини зліва на те від є до B і отримуємо ось таке співвідношення. І от його ми перевіряємо. І дивимося, що все виконується. Ліва частина дорівнює правій частині. Отже, все ми знайшли правильно. Ну і про інваріантні підпростори, згідно з попередньою задачею, має, оскільки це лінійний оператор з простим спектром, то він має 2 в степені 3 інваріантних підпросторів. Значить, крім тривіальних, це одновимірні, 3 одновимірних і 3 двовимірних. Так. Розуміло. Та нема, то будемо до останнього. Нема, нема. Тут взагалі зрозуміло. Давайте. Прикладу, значить, і тут у нас що виходить? Характеристичне рівняння складаємо. Ось, знову ж таки, отримуємо. Як бачите, ось сюди я тут старався спочатку що-небудь винести. Значить, отримуємо ситуацію ось таку. Значить, тут один корінь кратності 1 і два кореня кратності 2. Значить, це не є оператор з простим спектром. Значить, за нашою схемкою сюди, за нашою теоремою, значить, у нас поки відповідь на перше питання так, а на друге питання ні. Тобто ми зараз маємо з'ясувати кратність коренів. Точніше, ну да, от чи будуть. Ну, для Т1, яке дорівнює одиниці і має кратність 1, тут все добре. Тут ми отримали один вектор, один власний вектор. А для Т2 кратності 2 у нас теж все добре, тому що він має кратність 2, йому відповідає 2 власних вектори. Значить, все добре. Ми отримали 3 власних вектори. Отже, вони утворюють базис, отже, можна звести. Тобто відповідь на останнє, третє питання – так. Тому що власному числу Т2 відповідає, яке має кратність 2, відповідає власний підпростір розмірності 2. Тому що ми знайшли 2 власних вектори, які відповідають цьому власному числу. Ну, зрозуміло. Наступне теж так тестувати за цією схемкою. Да. Да. І ось, тобто, всі можливі випадки ми насправді, тобто, усі три шляхи, які там можна за тією схемою, ми пройшли. Значить, знову ж таки, тут звертаю вашу увагу, ось, що ми маємо? Ми маємо тут ось наші вектори оці B1, B2, B3. І тут виходить фі від B1, фі від B2 і фі від B3. Да? Оце наша матриця. Оце матриця переходу тут у нас B1, B2, B3. А тут є 1, є 2, є 3, да? Те, що у нас було. І, значить, оцим векторам B1, B2, ось вони два власні вектори, яким відповідає одне і те ж саме власне число 2. Перевірку зробили, і за задачею 6-9 бачимо, що у нас буде безліч одновимірних і безліч двовимірних інваріантних підпросторів. Угу. Ну, добре. І от на цьому, мабуть, і все, да? Все, да. Наше далі все у нас уже йде наступний. Наші ці всі речі треба розібрати, тому що Жордано нормальна форма, там далі
буде йти. Там далі буде йти, ну, це ми будемо постійно цим користуватися, шукати характеристичні рівняння, шукати власні многочлени, тобто з цим треба дуже добре розібратися. Ну що, на цьому все, можна завершити, так, тому що ми сьогодні дуже довго працювали, да. Все, тоді усім до побачення, миру, щастя, здоров'я, любові, кохання, і все найкраще.